Щойно у столичній прокуратурі повідомили, що трьох посадовців та охоронця медзакладу затримали через закрите укриття у Києві. Повідомили про це у міській прокуратурі. Серед затриманих перший заступник Деснянської райдержадміністрації, директор медзакладу та його заступник, а також охоронець. Раніше у межах слідства прокурори спільно із поліцією провели обшуки у двох департаментах КМДА, приміщенні Деснянської райдержадміністрації та у медзакладі, де під час повітряної тривоги громадянам не надали доступ до укриття. Слідчі дії у кримінальному провадженні тривають. Один загиблий та семеро поранених на Донеччині. В обласній прокуратурі повідомляють, що від танкового обстрілу загинула 47-річна жінка в Авдіївці. Поранення зазнали жителі Красногорівки, селища Нью-Йорк, Торецька і села Ласточкине. Ще четверо людей поранені у селі Антонівка Покровського району. За попередніми даними, цього разу російська армія обстріляла міста і селища авіабомбами та артилерією. І ворогодень вдарив по Харкову. Зафіксовано два влучання у промисловий об'єкт в індустріальному районі міста. За повідомленнями обласної військової адміністрації, всі екстрені служби виїхали на місце. За попередньою інформацією, внаслідок удару постраждала 63-річна жінка. Медики надали їй допомогу, госпіталізації вона не потребує. Від ворожих атак постраждали і троє людей на Дніпропетровщині. Як повідомив голова обласної ради Микола Лукаш, окупанти гатили із артилерії по Нікопольському району. Через обстріл пошкоджено об'єкт інфраструктури, приватні будинки, автомобілі, лінії електропередач та газопровід. Також загарбники запустили дрони у напрямку Марганцю. Там постраждала одна людина, нині їй надають медичну допомогу. Коаліція патріотів і гарантії безпеки для України. Це головні питання, з якими президент України поїхав на саміт Європейської політичної спільноти в Молдові. Захід відбувається вдруге. Участь у ньому беруть як представники держав Євросоюзу, так і ті, хто до нього не належить. Війна в Україні, поза сумнівом, у центрі обговорення. Найважливішим завданням Європи союзники називають захист українського неба. Офіційний Київ тим часом дедалі наполегливіше вимагає від НАТО і ЄС позитивних рішень для майбутнього членства. Більше розповість Христина Катерина. За 20 кілометрів від збройної війни у молдовському селищі Бульбоака розгортається війна дипломатична. Півсотні лідерів приїхали на саміт Європейської політичної спільноти. По той бік кордону – Україна, де цієї ночі небо знову пронизували російські ракети. У столиці одна з них вбила трьох людей. На жаль, сталася нова атака на Київ, під час якої загинула дитина. Це черговий доказ того, що Росія продовжує атакувати мирне населення. Сподіваюся, присутність багатьох лідерів у такій близькості до України за кілька кілометрів від кордону надійшла міцний сигнал про нашу єдність. Єдність не лише Євросоюзу, але й інших держав у питаннях, які стосуються захисту прав людини і суверенітету цих країн. Важливо, щоб цей сигнал дійшов до Росії. Покласти край ракетному терору Московії можуть західні винищувачі, наголошує президент України. На саміт приїхав особисто, щоб переконати союзників надати Києву бойові літаки. Партнерів також закликає створити коаліцію систем ППО «Петріот», аби закрити українське небо від російських дронів і ракет та допомогти Україні здобути перевагу на полі бою. Дякую тим, хто допомагає, хто розуміє, що кожен крок у забезпеченні протиповітряної оборони буквально рятує життя. І швидкість формування коаліції патріотів і коаліції сучасних реактивних літаків буквально прискорює мир. Посилення протиповітряної оборони України – одна з головних тем для союзників. Києву справді потрібно більше зенітно-ракетних комплексів «Петріот», підтверджує прем'єр Нідерландів. Обіцяє працювати над їх новими поставками для України. І заодно коментує можливу передачу літаків F-16.
Ми маємо зробити все можливе для перемоги України. Передусім, розбудувати авіаційну коаліцію, аби посилити спроможності українських повітряних сил. Зовсім скоро Нідерланди разом із союзниками розпочнуть навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Нам також слід розширити протиповітряну коаліцію, а насамперед збільшити поставки систем «Петріот». Ми всі пересвідчилися в ефективності цих систем у небі над Києвом. Росія використовує надшвидкі ракети, тому потрібно більше країн, які можуть поставити системи протиповітряної оборони. Однак самої зброї замало. Миру і спокою Україні не бачити, допоки не вступить до Євросоюзу і НАТО, твердить український президент. І просить від Брюсселя конкретних гарантій безпеки та чітких кроків на шляху до членства. Цей рік має стати роком важливих рішень. Україна має отримати запрошення до НАТО під час липневого саміту у Вільнюсі та безпекові гарантії на шляху до інтеграції з Альянсом. Восени ми очікуємо позитивних рішень для України щодо вступу до Європейського Союзу. Водночас готуємося до мирного саміту, який стане дороговказом для втілення формули миру. Час настав, тому всі сумніви мають бути розвіяні. Позитивні рішення для України будуть позитивними для всіх. Відкрита війна або окупація загрожує всім державам, які межують з Росією. Тому вони теж повинні якнайшвидше приєднатися до ЄС і Північно-Атлантичного альянсу, вважає Зеленський. Це стосується і Молдови, частина якої, так зване Придністров'я, також у лапах Московії. Президентка країни визнає, якби українці не чинили опір, наступною російський чобіт топтав би і її батьківщину. Як президентка Молдови, я знаю, що якби не було української боротьби і мужності, моя країна була б під загрозою. Сьогодні ми говорили про безпеку, про необхідність захистити європейський континент від агресії і гібридної загрози. Ми всі погодилися, що продовжимо наші зусилля задля глибшої інтеграції і стратегічного партнерства на нашому континенті. Саміт європейської спільноти – подія радше формальна. Жодних спільних рішень за підсумками не ухвалювали. Утім, питання про вступ України до НАТО серед союзників звучало все голосніше. Київ повинен отримати від Альянсу компенсацію за те, що не може приєднатися до нього уже зараз, наголосив президент Литви. Тим часом американські ЗМІ повідомляють, союзники розглядають кілька сценаріїв гарантій безпеки для України. Остаточний мають погодити у липні на саміті у Вільнюсі. Христина Катерина, П'ятий канал. Наближення України до стандартів НАТО, а також потужний новий пакет політичної та практичної підтримки з боку Альянсу. Ці пункти будуть ключовими на саміті у Вільнюсі, розповів держсекретар США Ентоні Блінкен. Він виступив у Осло після засідання міністрів закордонних справ країн НАТО. Блінкен зазначив, що нинішня зустріч не мала на меті ухвалення рішень, лише обговорення. Але Альянс відданий тому, аби і надалі посилювати відносини з Україною. Низку заяв зробив генеральний секретар НАТО. За словами Єнса Столтенберга, Росія не може стати на заваді інтеграції України до НАТО і не має права вето на розширення Альянсу. Лише союзники вирішують, хто стане частиною блоку. Чиновник переконував, двері в НАТО відчинені для України, з цим згодні всі країни-членкині. Однак нині важливо зосередитися на нагальній допомозі. Україна має перемогти як суверенна і незалежна держава. Важливо також вжити заходів, щоб історія не повторилася в майбутньому. Сьогодні ми зосередилися на питанні, як наблизити Україну до НАТО, де для неї є місце. Альянс уже надає безпрецедентну допомогу. Я певен, що зараз Збройні сили України мають можливість визволити більше окупованих територій. Але ми маємо зробити більше. Ми працюємо над багаторічною підтримкою з чималим фінансуванням. Це забезпечить оборону та стримування у довгостроковій перспективі. Усі союзники згодні з тим, що двері в НАТО залишаються відкритими і що тільки члени Альянсу
Донбасу та Україна мають ухвалювати рішення щодо членства. Росія не має права вето. І всі союзники погоджуються, що Україна стане членкиною НАТО. Ми всі погоджуємося, що зараз найголовніше, аби Україна збереглася як суверенна незалежна держава. Ми інтенсивно зосереджені на тому, що можемо зробити, аби ще дужче зміцнити відносини між Україною та НАТО. І далі наближати Україну до стандартів НАТО. Це оперативна сумісність. І це обговорюватиметься на саміті Альянсу у Вільнюсі, а також зміцнення політичних відносин між НАТО та Україною. Більше боєприпасів та посилення спроможностей ППО. Деталі про новий пакет оборонної допомоги для українського війська від Сполучених Штатів повідомили у Пентагоні. До нього увійдуть ракети для систем «Петріот», а також нові ЗРК малої дальності «Евенджер» та «Стінгер». Серед іншого, Вашингтон поновить запаси авіаційного озброєння. Київ отримає високоточні боєприпаси для бойових літаків та безпілотників. Крім захисту неба, у США не забули і про підтримку наступальних засобів, зокрема, протитанкової системи, боєприпаси для установок «Хаймарс» та артилерійські снаряди 155-го калібру. У США вкотре наголосили, що не вказують Україні, як саме використовувати передане озброєння. Однак Вашингтон не заохочує удари по території Росії, додали у Білому домі. Ми не вказуємо Україні, де завдавати ударів. Ми не вказуємо, куди бити не варто. Ми не говоримо їм, як проводити операції. Ми лише надаємо необхідне обладнання. Ми навчаємо їх, ми даємо їм поради. Ба більше, ми навіть інколи моделюємо